Ажіотаж на українсько-угорському кордоні, який панував на вихідних, минув. Черги потроху розсмокталися. Сьогодні, вроді, нормально. Ну, останні сутки були ужасні. Знайомі казали, що по 18 часов стояли. Так що це ужас. Українські прикордонники пояснюють, що автомобільні затори на угорському кордоні виникли через технічні проблеми у базах даних угорських митників. Що стосується української сторони, знову ж таки, оформлення осіб та транспортних засобів здійснювалося нами по мірі можливості, ну, наскільки звільнялось місце для транспортних засобів, ми працювали в штатному режимі, але угорська сторона просто в силу технічних причин не змогла прийняти таку кількість пасажирів. Ті, хто перетинав кордон сьогодні, кажуть, що в чергах доводиться стояти на угорській стороні. Великі черги, дуже великі. Ну, приблизно годину стояти в черзі, щоб пройти хоча б кордон. Якщо сам переходиш, то хвилин 15. Можуть і два дні держати. Прошлий раз держали, два дні люди ставилися ввечері в 10 годин. І перейшли на наступний день в 11 годин, бо кажуть, комп'ютер не робить. У них завжди то комп'ютер зависає, ну, іноді вони цим... Як то кажу, пользуються і здіваються, наших не пускають. І отак, ми, навіть якщо 10 машин буде, буває, що годину-дві стоїш. Вони закриються, три полоси, вони на одній тільки пускає. І точно так з угорської сторони, коли заїжджаєш. Одна працює, черга аж почти до села, вони другу не відкриють. Ну не можуть от наші на другої поїхати, а то повний там. Значить, мадяри не роблять. Наразі роботу відновлено і усі пункти пропуску працюють у штатному режимі, повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону.